грають, співають, танцюють та майструють. У Мирнограді яскраво привітали дітей, що посіли призові місця на обласних творчих конкурсах. На урочистому заході юним переможцям і призерам вручили грамоти обласного департаменту освіти, а також цінні подарунки. Ми нагороджуємо 12 призерів обласних конкурсів, які пройшли в галузі освіти. Привітали талановитих дітей Мирнограда заступниця міського голови Тетяна Ситник та начальниця відділу освіти Наталія Лійка. Це тільки, мабуть, маленька ступінька на путі до великих вершин. Тільки труд, тільки вдохновення, тільки цілеустремленість дасть вам можливість достичь тих целей, які ви ставите перед собою. Я пишаюся тим, що у нашому місті такі талановиті діти. Я пишаюся тим, що ми можемо розкривати талант наших дітей, починаючи з дошкільних навчальних закладів. Сподіваюся, що ваші прізвища будуть відомі далеко за межами України. Діти, які гідно представили місто у обласних конкурсах, дуже раді подарункам. Одні вже мають досвід участі в подібних заходах, для інших визнання їх талантів на обласному рівні стало приємною несподіванкою. Діана Дейнега раніше вже брала участь в конкурсах, але перемагає в обласному конкурсі огляді художньої творчості вперше. Я выиграла в конкурсе в Славянске «Дерзайте, вы талантливы» и получила первое место. А что это за конкурс? Там были разные номинации, но вот, например, у меня была вокальная. Євген Паскунов навчається грі на фортепіано вже 7 років, удосконалюючи свої вміння. І перемога в конкурсі для нього – гідна нагорода за старання. Город Славянске «Вы талановиты» зайняв перше місце в номінації фортепіано. Для Анастасії, яка відвідує гурток «В'язання гачком», приємною несподіванкою стало зайняти друге місце. Я займаюся в'язанням гачком, і в цьому конкурсі я приймала вперше участь, я робила композицію. Як зазначили викладачі будинку творчості дітей та юнацтва, три конкурси, підсумки яких підбили на заході, не єдині, в яких брали участь діти з Мирнограда. Тож, далі буде.